Всім привіт, це мій новий влог. Скоріше всього не влог, а відеозвіт з концерту гурту Скрябін. Концерт проходив ще в вересні, вже жовтень. Трошки з тим затягнув, але я думаю, що все рівно вам буде цікаво подивитися, як то все було. І менше буду говорити. Приємного перегляду вам. Thank you.
майже літав десь біля неба. Привітаю мало вас, я від вашої області. Сьогодні буде багато пісень, адже сьогодні до вас довго співаю нас. Thank you.
Ci voglio morire.
Розумію, що мало.